Рятувальники ліквідували пожежу в електричці. 15 травня на лінію 101 надійшло повідомлення про загоряння в одному з вагонів приміського поїзду. На місце події одразу прибули рятувальники. За попередньою інформацією, пожежа виникла у третьому вагоні і швидко поширювалася далі. Вогонь пошкодив пантограф та електричні кабелі на площу 1 квадратного метру. Приборкали полум'я менше ніж за 10 хвилин. До ліквідації залучили 10 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причину з'ясовують правоохоронці.